Протягом місяця виноградівці нарікають на роботу ТОВ «АВ Виноградів». З початком новорічно-різдвяних свят обурюються виноградівці, переповнені контейнери із сміттям залишаються біля їхніх подвір'їв. В соціальних мережах, зокрема на інтернет-сторінці компанії «АВ», спочатку попередили клієнтів, що у графіку по вивозу сміття відбулися зміни, але це тимчасово. І ніби після свят товариство відновить роботу, а побутові відходи будуть забирати у подвійному обсязі. Свята минули, а сміттєвози АВ Виноградів так і не доїхали у села до своїх клієнтів. Нібито на заваді нормальної роботи підприємства стали потужні снігопади. І сміттєвози не могли заїхати до населених пунктів. Наша спецтехніка, автотранспорт, вона великогабаритна і дуже важко з нею заїжджати в різні другорядні вулиці або менші і вулички, де фактично не було своєчасно, так теж прибрано снігу. Машини за той час мали часті поломки, і ми фактично не вкладалися в часовому діапазоні ті графіки, які перед нами стояли і є. Навіть після того, як дороги частково розчистили, переповнені контейнери із сміттям так і залишалися на узбіччях. Тепер директор приватного підприємства АВ Виноградів каже, що угода між товариством АВ та Мукачівським полігоном, куди вивозилося сміття із Виноградівського району, закінчилася. Її не продовжили і навряд чи продовжуватимуть. Тож сміття з населених пунктів Виноградівського району АВ вивозити не буде. Нами було укладені угоди у 2017 році із лютого місяця щодо розміщення відходів на Мукачівському полігоні, і у 2018 році теж. Але термін дії угоди сплив 31 грудня 2018 року, і по сьогоднішній день вона не відновлена. Практично із-за цієї ситуації ми теж, як і населення, є в деякій мірі заручниками ситуації, нікуди звозити побутові відходи, зібрані від мешканців сіл району. Голови сіл кажуть, якщо в найближчі дні, тижні не вирішиться питання із вивезенням сміття із сіл району, то Виноградівщині загрожує екологічна катастрофа. Ситуація дуже критична. В населених пунктах назбиралося дуже багато сміття. Що з ним робити? Люди ще в очікуванні, що запрацює АВЕ. Але я не можу відповісти, що буде далі. Знайти шляхи вирішення питання щодо вивозу сміття, каже Адальберт Жидик, вдалося лише із міською владою Виноградова. І сподівається, жителі міста не матимуть проблем із вивезенням сміття. Бо за цю послугу, а саме вивіз та утилізацію на міський сміттєвий полігон, платитимуть 160 тисяч гривень щомісячно. А найбільше за вивіз сміття боргує населення району. Я хотів би наголосити, що значна частина населення нам боргує за достатньо великі попередні періоди, тобто велика заборгованість від населення. Я зараз не хочу акцентувати уваги дуже на ньому, але мешканці Виноградівського району боргують близько 2,3 мільйона гривень товариства Виноградова. Це для нас непідйомна сума, і плюс ще сільські ради за додаткові транспортні перевезення порядка 512 тисяч гривень. Тут лідерами можна би назвати два населених пункти, де компактно проживають люди ромської національності, в Підвиноградові, де близько понад 300 тисяч гривень боргують мешканці села Підвиноградів, і Королево понад 400 тисяч. Тобто з двох населених пунктів це складає понад 700 тисяч гривень. До слова, ще з 2006 року співзасновником ТОВ АВ Виноградів є Виноградівська районна рада. Сільські голови нарікають, попри критичну ситуацію, в районі поки що не відбулося жодного екстреного засідання керівників району чи комісій. Принаймні, на цьому наполягають сільські голови.